За останню добу кількість хворих в Україні зросла і складає понад 34 тисячі. На Сумщині ковід підтвердили у 1689 людей. Число захворілих знову починає зростати, констатують медики у всіх областях. Сумщина – друга в Україні за рівнем захворюваності. Через різкий спалах хвороби сумські школярі перших-четвертих класів з 31 січня навчатимуться дистанційно. Дитячі садочки будуть працювати в режимі чергових груп. Найгірше, що багато дітей хворіють. Я зараз скажу, що от якщо у нас вчора було 66 діточок захворіло, сьогодні вже у нас 72, вчора було 31 підозра. Ну, слава Богу, на сьогодні підтверджених 7 підозр, я маю на увазі. Ну, друзі, ну, всі інші діти вони також хворіють, але тільки на ГРВІ. Перші, четверті класи у нас з понеділка залишаться вдома. На дистанційному навчанні всі діти, тобто перші 11 класи у нас будуть з понеділка на дистанційному навчанні. Цього вимагає від нас і управління охорони здоров'я, і обласне управління охорони здоров'я, і рекомендації обласна адміністрація таки надсилає. Ну, я думаю, що і здоровий глузд каже про те, що, друзі, нам потрібно сьогодні поберегти наших діточок. Що стосується садочків? Значить, по садочкам. Садочки будуть працювати в черговому режимі. Тобто, відвідування буде, але тільки в черговому режимі. З 31 січня Сумська міська рада та виконавчі органи також працюватимуть в режимі онлайн. Очільник міста рекомендує підприємствам за можливості перевести працівників у дистанційний режим роботи. Попрацюємо в дистанційному обмеженому режимі, щоб зупинити цю навалу цього омікрону. Я думаю, що це точно омікрон. І рекомендую це зробити якомога більшої кількості підприємств і підприємців, де це можливо, друзі. По можливості, будь ласка, залиште вдома своїх працівників, якщо така для цього є можливість. А якщо немає можливості, то ще раз дисциплінуйте своїх працівників, щоб у нас були всі збережені протиепідемічні карантинні заходи. Бережіть своє здоров'я, друзі. Напружена ситуація у ЦНАПі та УКП «Електроавтотранс», де хворіють 27 водіїв. Через це зменшено кількість тролейбусів на лініях. Ми зменшили випуск до 57. 57 тролейбусів сьогодні виїхало. Вчора було 58, сьогодні вже 57. Бачите, ще мінус один. Можемо зараз випустити 67 тролейбусів. Завжди у нас це мінімум 62 тролейбуси кожен день виходять. Ну, от бачите, зараз така ситуація, що дуже багато водіїв хворіють. Тому я бажаю всім здоров'я, все саме краще. Що стосується, друзі, також очищення вулиці. Ну, от бачите, я зараз дивлюся на вікно, яке зараз йде сніг, ми бачимо цю дану ситуацію. І всіх багато питань, як буду чистити, коли буде виїжджати техніка. Ми готові були вночі виїхати і чистити, але сніг пішов тільки о 6 ранку десь почався. Тому вся техніка готова. Провели також зараз селекторну нараду, провели з директором нашого комунального підприємства «Шляхрембуд», з працівниками. Опрацьовуємо питання очистки зараз в наших приєднаних територіях, в селах і селищах. І в місті також техніка зараз буде виїжджати. Олександр Лисенко радить сумчанам вакцинуватися та дотримуватись карантинних обмежень і свідомо не наражати себе на небезпеку. Перебіг хвороби зараз у тих людей, яких я з ким особисто спілкуюся, хто отримав дві дози, у них набагато легше, і це тиждень. І одразу і одужання, температура 2-3 дні і трошки легше становиться, точно не госпіталізація, тому все ж таки подумайте ще раз і по можливості, якщо здоров'я вам дозволяє і лікарі кажуть, що це можна робити, то будь ласка, вакцинуйтеся. Друзі, хочу побажати всім нам здоров'я, всього самого найкращого. За матеріалами Сумської міської ради Марина Карпенко, АТВ.